Дорога церква Ісуса Христа, дорогі брати і сестри, всі, хто прийшов на це місце, давайте всі разом прославимо ім'я нашого Господа Бога і скажемо «Слава Богу!». Дуже приємно бути в Домі Божому. Дуже приємно є те, що ми можемо бути зібрані знову в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. І Він сьогодні нас зібрав на цьому місці – того, що Він любить всіх нас. Брати і сестри, ми отримали таку можливість збиратися. Це є милість Божа, це є Боже благословіння, це є особлива Божа забота за мою душу і за твою душу. Коли ми сьогодні, християни, можемо бути зібрані один з одним. Ми сьогодні можемо відчувати, так сказати, молитвене плече один одного. Ми можемо молитися разом, співати разом. Дорогі брати і сестри, нехай поможе мені Бог і кожному з нас оцінити цю велику можливість, яку Бог післав ще для нас. Це є Божа милість, це є Боже благословіння. І сьогодні, маючи ці три служіння в неділю, я думаю, ми всі радіємо. Хоча хотілося б бути зібрані, щоб всі були, так сказати, в неділю зранку, в неділю ввечері, всі разом, але і за це нехай буде слава Богу. Дорогі брати і сестри, ось це є школа нашого життя. Ось сюди ми приходимо для того, щоб вчитися, приймати вчення від Господа Ісуса Христа, яким браття діляться із сторінок Біблії. Приймати вчення ми сюди приходимо прямо від Духа Святого. Буває, Бог проговорить прямо в серце людини і навіть, можливо, і непосередственно. А можливо, через співи хто-то получає відповідь від Бога. Дорогі брати і сестри, це є велике благословіння і благодать від нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні, брати і сестри, я хотів би пороздумувати з вами разом про віру. Хотілося б мені пороздумувати з вами всіма і будемо молитися. В коротеньких цих словах я хотів би, щоб ми сьогодні особливо пороздумували над деякими місцями Слова Божого. Євангелист Лука, 18 розділ, з 8-го віршика, з 2-го половини стиха, каже такі слова. «Но син чоловічеський, прийдя, найдет ли веру на землі?» Друге місце Слова Божого буде Післання Якова, 2 глава, 20 стих, каже такі слова. «Но хочеш ли знать, неосновательный человек, что вера без дел мертва?» І третє місце Слова Божого я хотів би зачитати разом з вами. Там говориться, така глава є, глава героїв віри, як ми кажемо. І я буду виборочно з цієї глави читати. З першого стіжка і нижче. «Вера же єсть осуществлення ожидаємого». И уверенность в невидимом. Восьмой вершик и нище. Верою Авраам повиновался призванию идти в страну, которую имел получить в наследие, и пошел, не зная, куда идет. Верою обитал он на земле обетованной, как на чужой, и жил в шатрах с Исааком, Иаковом, со наследниками того же обетования. Ибо он ожидал города, имеющего основание, которого художник и строитель Бог. 13 вершик и нище. Все сии умерли в вере, не получив обетований, только издали видели оные и радовались, и говорили о себе, что они странники и пришельцы на земле. Ибо те, которые так говорят, показывают, что они ищут Отечество. И если бы они в мыслях имели то Отечество, из которого вышли, то имели бы время возвратиться. Но они стремились к лучшему, то есть к небесному, посему и Бог не стыдится их, называя себя их Богом, ибо Он приготовил им город. Дорогие братья и сестры, за эти слова, которые я прочитал, давайте все разом скажем «Слава Богу». Это есть благословенное слово от Бога. И знаете, когда мне брат предложил говорить слово, я... Звичайно, як кожен проповідник переживає і молиться, і думає. І знаєте, і я теж зі своєї сторони також молився і переживав, і думаю, Боже, хотілося б сказати для народу щось потішаючого. Хотілося б сказати для народу щось такого, що, може бути, успокоїло б людей. Хотілося б, може, бути тим таким добрим вісником, який просто як єлеєм на душу, і знаєте, і всім від цього приємно, від цього слова.
Але, брати і сестри, готуючись до цієї проповіді, мені на пам'ять прийшли слова, записані Іоїля, 2:1, каже: «Трубіть трубою на Сіоні, і бійте тривогу на святой горі моєї». Брати і сестри, написано: «Трубіть трубою на Сіоні, і бійте тривогу на святой горі моєї». Зачем бити тривогу? Зачем тривожити людей? Зачем будоражити ум людини? Зачем бити тривогу? Разве мало тривог в житті? Разве мало людині для того, щоб багато переживань? Хто-то хворіє, хто-то, можливо, нуждається в чому-то такому підкріпляючому. Но Бог каже через пророка: «Бейте тривогу на святой горе моєй». Брати і сестри, день Господній приближається, пише там в Іоїля. Каже, цей день Господній гряде. І каже: «Бийте тривогу на Сіоні». Хто ж такий Сіон в наші дні? Дорогі брати, дорога сестро, сьогодні, знаходячись на цьому місці, в Домі Божому, ти є викуплена церква Господа Ісуса Христа. І сьогодні Бог говорить до тебе і до мене. Ми є той Новий Єрусалім, ми є та нова церква Ісуса Христа, яку Бог вибрав, щоб нас довести до спасіння. І сьогодні Бог хоче, щоб в народі Божому ми били тривогу на цьому Сіоні. Щоб ми на святой горі Божій піднімали ось цю тривогу і трубили трубою. В чому заключається тривога, браті і сестри? Я хотів би, що ми всі разом з вами порозсуждали. Ісус Христос гряде. Його пришествие приближається, воно не омедлить. Воно, брати і сестри, вже набагато ближче, ніж коли воно було в дні наших батьків чи наших дідів. Воно вже наступає, брати і сестри, і воно вже очень близько. І воно вже, брати і сестри, не омедлить, і сьогодні звучить питання до мого духа і до твого. До кожного із нас звучить ось це питання, ніби як цей колокол б'є в наше серце. І каже: «Но син чоловічеський прийде, найдет ли віру на землі?» Готуючись до цього слова, я поцікавився, думаю, Боже, скільки християн є на планеті Земля? І я вийшов, брати і сестри, і, так сказати, можна радіти. Християни є саме більша, так сказати, релігія або віра на цій планеті Земля, і християн почти, так сказати, 1/3 зі всіх землян називають себе християнами. Можливо, номінальними, можливо, гарячими, але 1/3 людей з планети Земля є християнами. І от сьогодні лунає вопрос, який йде сквозь тисячоліття, століття проходить, тисячоліття, і цей вопрос стоїть до мене відкритим і для тебе, і для всіх нас. Каже Ісус Христос: «Но Син Чоловєчеський прийде, найдет ли віру на землі?» Мені дуже хотілося б, брати і сестри, щоб на цьому місці було утвердительне слово і було написано ось так: «Но Син Чоловєчеський прийде, найдет віру на землі». 1/3 людей християн, і слава Богу, люди вірять. Але, брати і сестри, Ісус Христос підрозуміває нечто чуть глубше і каже: «Но Син Чоловєчеський прийде, найдет ли віру на землі?» Стоїть питання. І це питання, брати і сестри, Ісус Христос оставив для того, щоб я і ти, дорогі брати, дорога сестро, самі себе будоражили цим питанням, в якому состоянні є моя віра. Чи є моя віра жива? Чи є моя віра мертва? І ми, брати і сестри, можемо подивитися на сторінках Біблії. Брати і сестри, перед першим приходом Ісуса Христа люди були особливо набожні. Во время того, як Ісус народився, в храмі совершалися жертви. І люди стремилися до храма, і несли, і ходили на свята, і все ісполнялося. Всі ждали Месію. Це не секрет, брати і сестри, коли подивитися в пророка Даниїла, всі вони цитували пророка Даниїла, а Даниїл, якщо ми подивимося, він коротко і ясно писав, що через 63 зміни збудеться ось те, явиться Христос, Христос буде предан смерті. Но вони ждали Месію. В них була проблема, в них були свої переживання, в них були свої волнення, в них була велика проблема, і їхня гордость була зломана. Вони були під ігом римлян, і їм треба було бути свободними, і вони ждали Месію. Стоїть питання, якого Месію вони ждали? Вони ждали Месію, політичного діяча.
Вони ждали, що Месія прийде путем переворота, він звергнеться іго, установить царство Ізраїлю. І ми навіть ученики бачимо, задають це питання, кажуть, Господі, не всіє ли время? Але, брати і сестри, Месія прийшов з іншим наміром. І ось цей набожний люд, люди, які чекали, вони вірили в Бога, вони любили Бога Авраама, Ісаака, Якова. І ось вони дивляться, ходить молодий юноша, 30 років. В нашій церкві є такі молоді юноші, 26, 28, 30 років. Подивися, в такому возрасті був син Божий. І ось цей юноша ходить і робить чудеса і знамення. І знаєте, і подивилися ось ці старейшини, і не прийняли. Не прийняли то, що вони ждали одне, а прийшло друге. Брати і сестри, давайте ми подивимося на сьогоднішній час. Сьогоднішній час, в дні, накануні пришествия Сина Божого в другий раз, давайте ми подивимося на состояння ось цього 1/3 частини планети Земля. Давайте подивимося на християнство. Давайте подивимося кожен сам на себе. Брати і сестри, в якому состоянні знаходиться християнство? Що ожидає люд? Що ожидає християнство? Сторінки Біблії говорять одне. Біблія говорить конкретно про друге пришествие Ісуса Христа. Але, брати і сестри, в якому состоянні знаходимося ми? Чи дійсно наша віра, вона є така жива, що ми довіряємося Слову Божому, що ми ложимо основання наше на сторінки Слова Божого, і ми ось так підготовлюємося і ждемо так, як казав Ісус Христос його ждати? Давайте подивимося самі на себе. Дорогі брати, дорога сестро, не моє діло сьогодні кого-то укорити. Моє діло сьогодні подивитися в свою душу. А тобі, дорогі брати, сестро, подивитися в своє серце. Давайте ми подивимося, брати і сестри, накануні другого пришестя Ісуса Христа. Ми бачимо, християни є дуже політизовані. Вони є, брати і сестри, може бути, ожидають, що то полегшиться, що то буде якесь ізбавлення, откуда то прийде. І ми всі ждемо. Брати і сестри, ну разві этого нас Син Божий казав нам ждати? Разві Ісус Христос казав, що перед часом пришествия Мого дні будуть облегчатися і буде легко жити на планеті Земля? Разве ми таке знаходимо, брати і сестри? Читаємо із сторінок Біблії. Ісус Христос ніде не обіщав нам легкого життя. Ніхто ніколи з апостолів не обіщав для нас, що от ви підете за нами, і буде вам хорошо, і буде добре, і не будуть вас гнати. Наоборот, каже, возвращались і научали, і каже, що многими скорбями надлежить нам войти в Царство Боже. Дорогі брати і сестри, многими скорбями нам надлежить войти в Царство Боже. Пришествие Ісуса Христа приближається. Бейте, трубіть трубою на Сіоні і бейте тривогу на Святой Горе моєй, ібо пришествие Господа Ісуса Христа приближається. Знаєте, я приєднуюсь до моїх братів, які також замічають з цього місця за кафедри і говорить, що хотілося б, думалося, і я сам так думав, що і я буду більш гарячіший, і що молитви у нас будуть більше гарячіший, брати і сестри. Це так теж думалося. Ну от ми зібралися, брати і сестри, от ми зібралися. І здається, Господи, хотілося б вопіяти до Тебе, хотілося б молитися, але так часто молитва в нас угасає. Брати і сестри, провіряємо кожний своє серце. Авакум в другому розділі, в четвертім стіжку, каже такі слова, що праведний буде жити своєю вірою. Дорогі брати і сестри, людина, яка праведна, ви, дорогі брати і сестри, котрі умилися, очистилися в крові Ісуса Христа, і я разом з вами, ми будемо жити своєю вірою. Сьогодні нам, як ніколи, потрібно звернути увагу на нашу віру, брати і сестри. Чому? Тому що апостол Павло в цьому своєму посланні до євреїв написав такі слова, що віра же є, осуществлення ожидаємого і увереність в невидимому. А Яків в 2 главі, в 20 віршу, пише таке, що віра без діл є мертва. Ось ми бачимо два состояння віри. І то віра, і то віра. І та людина каже, я вірю в Бога і в Ісуса Христа, і жду пришествия. І та людина каже, я вірю в Господа Ісуса Христа, і жду Його пришествия. В того віра мертва, в того віра жива. Та людина дійствує в ім'я Господнє, а та людина нічого не робить в ім'я Господнє, просто вірить на словах, не несе Христа свого, не йде за Господом так, як должно йти, а просто так просто все легенько. Брати і сестри, що ж таке віра? Віра же є осуществлення ожидаємого і увереність в невідомому. Що ожидаємо ми сьогодні, брати і сестри? От сьогодні, в 2020 рік, що ожидаємо ми?
Ожидаємо ли ми дня пришестя Господня? Брати і сестри, жива ли віра наша? І осуществляємо ли ми це Царство Небесне? А Ісус Христос в Луки 17 главі 21 віршу сказав такі слова. «Царство Боже внутрі вас». Дорогі брати, дорога сестра, оказується, що з кожним нашим похожденням повсякденним ми повинні утверждати Царство Боже на землі. Якщо ми чекаємо це Царство Небесне, якщо ми думаємо, що воно прийде, видимим образом Ісус Христос прийде, підніме нас від землі, ми повинні воплощати Царство Боже в кожноденному нашому хожденні, ібо Царство Боже внутрі вас, сказав Ісус Христос. Брати і сестри, апостол Павло Римлянам 14 глава 17 вірш підмічає такі слова і каже: «Царство Боже, не піща і питьє, но праведність, мир і радість во Святом Духе». Дорогі брати і сестри, те ж саме питання. Ожидаємо Царства Небесного? Потрібна жива віра, брати і сестри. А жива віра, вона уверено направляє шаги у вічність. І каже апостол Павло, що це не є піща. Це не є питьє, щоб нам добре жилось, щоб в нас холодильники були повні, і нас, так сказати, не притісняли, і все добре. Це не є Царство Боже на землі. Брати і сестри, Царство Боже є праведність, радость, мир і радость во Святому Духі. Якщо ми, брати і сестри, ожидаємо Царства Божого, і ми хочемо бути підхоплені від землі, нам потрібно мати живу віру. Нам потрібно, мені і вам, опасатися, щоб наша віра не оказалася мертвою, щоб наша віра не оказалася бездіяльною. Брати і сестри, тому що віра мертва, вона, брати і сестри, не потрібна ні для Бога і не для людей. Мертва віра нікому не потрібна. Але хоча і є такі люди з таким состоянням. Брати і сестри, праведність. Ми отримали праведність від Бога через кров Ісуса Христа, через Його смерть, через Його Голгофу. Каже, мир. Брати і сестри, ми отримали мир від Бога. Ми повинні тримати мир один з одним. І каже Слово Боже, радость во Святому Духі. Брати і сестри, якщо ми, жителі небес, які ми, брати і сестри, вірою, посаджені на небесах з Ісусом Христом, ожидаємо того явлення, брати і сестри, ми повинні ісполнятися Святим Духом. Ми повинні наблюдати за собою, щоб було чисте серце, щоб наша віра була. Брати і сестри, жива віра, вона не колібається. Вона, брати і сестри, не шукає легшої дороги, що куди би, може бути, якийсь такий шорткат зробити, десь, може бути, обійти, щоб трошки легше було. Брати і сестри, жива віра, вона веде людину по прямій дорозі Ісуса Христа. Наш Господь Ісус Христос, Він ніколи не обходив, Він ніколи не лицемерив, не було лесті в устах Його, а Він йшов прямим путем. Брати і сестри, за що Він і був вбитий? Но Ісус Господь уставив нам примір. І ось ця віра жива сьогодні тебе, брате, і тебе, сестру, і мене, веде нас по прямій дорозі Господній. Брати і сестри, ця дорога не звертає ні вправо і ні вліво. Нікуди вона не звертає. Ця дорога, вона йде прямо, ібо путь Господній є прям. Да, брати і сестри, ми повинні осознати, в наші дні багато є отвітвлений, різних дорог, трошки облегчаючих, чуть-чуть ширших, трошки удобніших путей. Ну, похоже, геть на християнський, геть паралельно ідущих рядом ці путі. Но этот путь не доведе нас до вічного життя. Брати і сестри, до вічного життя нас доведе вузька дорога, яку Господь проложив. Брати і сестри, жива віра, яку Господь буде шукати, коли прийде на цю землю. І для нас, брати і сестри, є багато прикладів. Розсуждаючи над цим, я думав за приклади, і от Авраам. Брати і сестри, він був батько всіх віруючих. І ми, брати і сестри, повірили із-за того, що Авраам однажды повірив Богу. Від Авраама произійшов Син Божий Ісус Христос. І каже Слово Боже, що Авраам вірою повинувався. Ну, мене питання до вас, чи було Аврааму удобно повинуватися? Звісно, неудобно. Йому треба було залишити Ур Халдейський. Цей город був дуже удобний, комфортабельний. Там була підводка води, була до домів і все проче. Ну, була цивілізація того часу. І Аврааму просто так було вийти з своєю сім'єю, з рабами своїми, своїм плем'янником. Йому було, звісно, нелегко. Але він вірою, каже Слово Боже, повинувався призванню йти в страну, яку не бачив, не знав, в якому Бог сказав, встань і йди. Він не знав, куди йде. І ми бачимо, брати і сестри, він вірою обітав в тих шатрах.
Він прийшов в обітовану землю. Бог сказав, це твоя земля. І він ці шатри йде на північ, на південь, на захід, на схід. Він кучує по цій землі, веде, але він знає, це земля обітована Богом мені. Да, він ще обітування не бачив, але він вірою, і його віра ось викликала ось такі діла, отакі діла до Бога. Він довірився Богу. І написано, каже, він ожидав. Авраам ожидав. Брати і сестри, у мене знову до вас питання, і воно дуже цікаво. Откуда Авраам знав, що там, де-то далеко в небесах, є город? Авраам, будучи на сторінках книги «Битіє», в нього не було книги «Откровення», де він міг би прочитати, або книги «Єзекіїля», або інших пророків, де написано, откуда Авраам знав. Брати і сестри, Авраам ходив з Богом. Він шукав ось цього близького контакту з Богом. І Бог йому відкривав по мірі його общення з Богом. Він получав відкриття від Бога. І він це, брати і сестри, знав і розумів. І він ожидав города, імеючого основання, котрого художник і строїтель сам Бог. Він це ожидав, брати і сестри. І ось в цьому ожиданні, в цій вірі, ходячи по цій землі, получаючи деякі обітування від Бога, написано так, всі сії умерли в вірі. Вони не отримали обітування до кінця. Вони не отримали землі, вони не отримали зразу великого народу. А написано, а тільки іздалі виділи і радувались, каже, і говорили о себе, що вони странники і пришельці на землі. І каже Слово Боже, ібо ті люди, які так говорять, вони показують на те, що, каже, вони іщуть отечество. Бо якби вони говорили про отечество земне, урхалдейський, він мав би шанс вернутися в той урхалдейський. Але написано, що вони стремилися к лучшому, то є к небесному, посіму і Бог не стидіться, називає себе їх Богом, ібо Он приготовив їм город». Дорогі брати і сестри, дорогі всі присутні на цьому місці, мені і вам Бог уготував прекрасну участь. Нам Бог уготував Новий Єрусалим, ось цей город, про який Авраам получав відкриття від Бога. Можливо, Бог йому потрошки відкривав, а нам на сторінках Біблії дуже багато відкрито. Який то город? Хто туди може війти, хто не може? І ми, брати і сестри, ось цей город перед нами. Перед нами, брати і сестри, ось це восхищення церкви Господа Ісуса Христа. Но перед нами стоїть велика задача. Брати і сестри, яка є моя віра? Чи є моя віра жива? І чи хожу я вірою? Ілі, може, я хожу відінням? Чи моя віра є, брати і сестри, настільки жива, що я довіряюся Богові? Чи, можливо, в мене така віра, що я, чуть що, і мене трошки, знаєте, не достає віри? Дорогі брати і сестри, я не засуджую нікого. Сьогодні цей вопрос стоїть до мене, так само, як і до вас. Но син чоловічий прийде, найдет ли веру на землі? Дорогі брати і сестри, перед нами молитва. Ми сьогодні маємо цей шанс разом схилитися, воззвати до нашого Бога. Давайте ми, кожний, подивімося в своє серце, яка моя віра? Яка моя віра? Чи я возростаю в вірі? Чи моя віра мертва? Кожний сам в собі. Дайте відповідь. Богу хай буде слава. Амінь.